За добу на Одещині зафіксували 172 нових випадки інфікування COVID-19. 9 хворих померли, а 1413 одужали. Загалом за час пандемії в нашому регіоні коронавірус діагностували у 69 134 людей. Кількість жертв відтепер становить 1005 осіб. Одужали 38 403. На засіданні оперативного штабу міської ради з'ясувалося, що в Одесі немає де зберігати вакцину Pfizer, яку планує закупити держава і яка вимагає температурного режиму зберігання мінус 70 градусів Цельсія. Чомусь у департаменті охорони здоров'я тільки минулої п'ятниці почали опікуватися цим питанням. Хоча перший етап вакцинації в нашій країні стартує вже у січні. Ми зараз вивчаємо цей питання, де і за які средства, ну, іменно скільки це буде стоїти, можна закупити. У нас 11 пунктів вакцинації є. Это пункты, где всегда планово проходит любая вакцинация. Если будет необходимо, мы эти пункты расширим. Сейчас мы занимаемся этим вопросом буквально с пятницы, начали его изучать. Що стосується комунальних закладів освіти, 40% шкіл вже пішли на зимові канікули. 60% працюватиме до 30 грудня. Серед останніх зачинено 10 класів, а ще 25 навчаються дистанційно. Також повністю на онлайн перейшли дві школи. Продолжает работать дистанционно 81-я школа, там болеет более 20% педагогического состава, и 111-я школа уходит на дистанционное с сегодняшнего числа по заявлениям родителей. Більш-менш стабільною залишається ситуація з дошкільнятами. Навіть зачинений раніше 43-й дитячий ясла-садок з 28 грудня поновив роботу.